На тлі повідомлень про можливий новий наступ країни-агресора Росії міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що минулорічна ситуація з евакуацією західних посольств не повторюється. Якщо ми дадимо задню, задню ніхто не дасть більше, крім нас. Якщо ми не дадимо задню, вони можуть дати задню, а от якщо ми її дадимо, вони її не дадуть. Не повторюється з однієї простої причини – впевненість наших партнерів в успішності України на полі бою. Вона докорінно відрізняється від тієї, яка була на початку війни. Не будемо приховувати, в одній країні перед в іншій за 72 години, а оптимісти вважали, що тиждень протримається, сказав він в інтерв'ю BBC. За словами Кулеби, західні країни мали цей страх і евакуювали посольства. Сьогодні цього страху немає. Партнери впевнені в Україні. І я зараз теж більш впевнений у партнерах, ніж я був у них впевнений на початку, сказав він. У січні-лютому 2022 року посольства багатьох країн евакуювали з України своїх співробітників. За місяць до повномасштабного вторгнення Росії 24 січня США, Велика Британія, Австралія та Німеччина повідомили про наміри евакуювати частину персоналу посольства. Посольства почали відновлювати роботу навесні після того, як Збройні сили України відігнали російські війська від Києва. З унікальної новини, як мені здається, тому що сьогодні генпрокурор Сполучених Штатів оголосив, що вперше історії підписує передачу конфіскованих російських активів на користь України, для використання України. Мова про майже 5,5 мільйонів доларів, які були заморожені на рахунках Костянтина Малофеєва, це російський олігарх і фінансист «Руского міра». Це початок певного процесу, чи це окремий випадок, тому що історія тягнеться з 2014 року? Ні, це очевидно. Ну, мені, як людині, яка там працювала з міжнародними фінансами, я знаю, як працюють ці інституції, для мене є абсолютно очевидно, що це перший крок в процесі, що за цим будуть наступні кроки. А при цьому передували там політичні рішення, там резолюції Європейського парламенту, резолюції ООН, які визнавали Росію країною терористом. Одним словом, спочатку підійшла так юридична база, а тепер починають просто реалізовувати вже на практиці. Різні країни це можуть робити з різними темпами, з різною швидкістю, але зрозуміло, що маючи там сотні мільярдів заморожених коштів країни, яка визнана міжнародною спільнотою агресором, і не використовувати ці кошти для того, щоб відбудовувати Україну, це було б великою дурнею. Тому це повільний механізм, бо міжнародні фінанси, вони дещо інертні. Але коли вже починається процес, то він далі буде неухильно розширюватися. Сполучені Штати будуть прикладом для інших країн, де так само олігархи російські зберігали свої гроші, свої активи. Тобто це пусковий механізм, так, для Британії, для європейських країн і так далі. Ну, взагалі, якщо ми говоримо про міжнародну фінансову систему, то, звичайно, Сполучені Штати там важко ваговик. Міжнародні фінансові інституції, фінансові служби, спецслужби, фінансові розвідки, електронна – це все Сполучені Штати. І коли Сполучені Штати вже підійшли до того моменту, що вони можуть реалізувати такі речі, то зрозуміло, що Європейський Союз політично до цього вже давно готовий. Зрозуміло, що далі буде. Але ще треба сказати, що і найбільші там російські активи були зосереджені саме в Сполучених Штатах. Там називали астрономічні суми, росіяни там тримали і тримають свої активи в різних формах, і тому те, що Сполучені Штати дійшли до того моменту, коли вже можуть це робити офіційно, говорить, що вони свою домашню роботу майже завершили, і тому далі буде, в мене в чому нема жодних сумнівів. Я, наскільки розумію, мова йде про 300 мільярдів доларів загальних російських активів, які можуть бути відчужені, так би мовити, на користь України. Давайте от простими людськими словами пояснимо. Російські олігархи, фінансисти «Руского міра», анексії Криму, які ненавидять Сполучені Штати і НАТО, тримали свої гроші в фінансових структурах цих країн. Я правильно логічну цепочку вибудовую?
логічний ланцюг? Ну, сума 300 мільярдів в мене асоціюється в основному з не з коштами там російських олігархів, а з коштами Центрального банку Росії, бо ця сума озвучувалася. І вони там переважно знаходяться в Європейському Союзі. І це так звані державні кошти. Ми говоримо зараз про те, що почали працювати з коштами окремих російських бізнесменів, можливо, політичних діячів, які попали в санкційний список, яких докази є докази проти яких в тому, що вони відверто підтримували, фінансували агресію Росії. І тому так, ви правильно говорите, але можна пояснити, чому так довго. Ну, тому що власники цих коштів, вони не бідні люди. Вони мають цілу армію юристів. І світ, особливо Сполучені Штати, як країна, яка століттями накопичувала капітал, і дуже різний. Там багато диктаторів тримали свої кошти, такі світові злочинці. Вони через певні підставні фірми, і зрозуміло, що для фінансової системи це, як не дивно це звучить, досить вигідно мати репутацію країни, в якій ти можеш гарантовано зберігати свої кошти. Але зараз ця межа росіянами перейдена, і тому ті російські олігархи, які не зуміли витягнути свої кошти, яких було накрито цим рішенням про санкції, вони сподівалися, що вони зможуть їх там, вони по-різному крутяться, подивіться, там Абрамович зараз пропонує, про це, зокрема, говорять, що там віддати на цілі відбудови України 2,5 мільярди своїх коштів, такий відкупний собі. І багато розмов йде про те, що ряд російських олігархів намагаються тихенько домовитися, чи то з Україною, чи зокрема, з якимись там фінансовими службами, про те, щоб якось відкупитися. Але очевидно, що не було прецеденту. Вони сподівалися, що заморожені – це не конфісковані. Знаєте, коли ви називаєте там прізвище Абрамович і кажете, що він хоче відкупитися 2 мільярдами, мені здається, тут треба глядачам нагадати, що Абрамович – це той олігарх і та людина, яка доклалася своїми мільярдами для того, щоб Путін укріплював свою владу. Саме його вважають одним із, так би, ідеологів побудови путінської владної цієї структури. Я не кажу путінської Росії. Тому історія, так би мовити, складна штука. Треба розуміти, звідки ці всі гроші взялися у Абрамовича. Тобто він їх заробив саме в путінській Росії. Так. Розумієте, да? Тому мені, я не знаю, чи варто Україні погоджуватися на такі фінансові вливання і таку відбудову. Тобто чистота. Ну там не тільки Абрамович, пам'ятаєте, там же ж були прізвища і Фельдмана, ряд російських олігархів, там різні чутки ходять. Ми з вами не володіємо всією інформацією, але для мене є абсолютно очевидним, що вони намагаються. Не називаємо це слово відкупитися, я не знаю. По мені це реально спроба досить жалюгідна відкупитися. І якось там спасти там більшу частину своїх капіталів. І тому для них це дуже чіткий сигнал про те, що зараз світ уже стоїть на тому рівні, де від заморожених коштів піде мова про конфіскацію і використання їх на відбудову України, незалежно від того, хочуть ці олігархи, не хочуть ці олігархи. Просто прецедент створений, і я думаю, що далі, як я вже впевнений в тому, що далі буде, і на черзі будуть багато ще подібних випадків, тому що список олігархів великий, а саме основне, фінансова розвідка Сполучених Штатів досконало володіє інформацією про те, де знаходяться їхні активи. І це було питання просто політичної волі, воно виявилося, коли оголосили санкції, і далі питання юридичне, коли треба було працювати механізми, які б не дозволили потім цим олігархам якось в судах виграти справу і повернути свої кошти. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.